А вже весна скресла зустріч весни. І з приходом весни все навколо оживає, наповнюється сонячним теплом і світлом. Люди завжди з особливим нетерпінням чекали на неї. Про настання справжньої весни своїм дзвінким співом повідомляють птахи, які повертаються з вирію. У цей час господині пекли обрядове печиво у вигляді пташок, яке називається жайворонками. Діти й дівчата співали веснянки, закликаючи весну, простягали до високої весняної блакиті жайворонків. І з початком весни перед великодніми святами починають розписувати писанки. І на них часто зображали пташок. Птах – це символ зародження життя, родючості. Півень вважався охоронцем від лиха, а голуб – символ любові і злагоди. Образ птаха оспіваний в народній музичній творчості, віршах, байках, казках, легендах. На Великодні свята українці виготовляли гарні поробки у вигляді пташок-голубці. До порожньої писанки прикріпляли з воску голівку, а з паперу робили крильця і хвостик. Вони були гарною святковою прикрасою в хатах. Птахи в Україні завжди були в пошані. Діти змалечку знали, що не можна руйнувати гнізд, а у важкий для птахів час треба піклуватись про них та підгодовувати. Дякую за перегляд. До зустрічі!